Ось вимірювач рівня рідини сечовини у баку до змійовика. Тут був прикріплений фільтр поліетиленовий, сіточний. Його тут уже немає. А для того, щоб вивільнити оці два стержня разом з цим чобітком, потрібно було зняти закльопку, одну закльопку в цьому місці і дві закльопки в цьому місці. Ось ці закльопки зняті. Після того, як ще зняти оцю коробку з штуцерами, то вивільняється кабель з роз'ємом, і його можна рухати ліворуч, тобто він уже не впирається в оцю коробку, а стає рухомий, його можна просовувати в такому напрямку. Після того, як зняти, на двох шурупах тримається ця коробка ось в цьому місці. Після цього, як зняли закльопки, то можна ці дві труби сунути ліворуч, вивільнити з оцих затискачів металічних, які стоять на змійовику, і вже працювати з самим датчиком. Датчика тут однозначно є тільки датчик рівня рідини, немає тут датчика температури сечовини, скоріш за все. Далі цей чобіток можна теж за рахунок звільнення від закльопки зняти, побачити, що оця більша труба, вона порожня. Єдине, що там є отакий поплавок легкий з металічним осередням, хоча воно не магнітиться і не закриває повністю діаметр цієї більшої труби. Функція цього поплавка не зрозуміла поки що, для чого він взагалі потрібен. Але через в цьому чоботі, от тут є щілини і наскрізний отвір, через який при зануренні датчика у бак з сечовиною сюди заходить рідина, сечовина, і по мірі занурення в бак вона піднімається по цій трубці за рахунок оцих отворів. Тобто сечовина піднімається вверх, і відповідно цей поплавок рухається разом з рівнем сечовини. Звісно, що цей датчик стоїть вертикально, тому і поплавок вертикально рухається. У другій трубці проходить всього-навсього оцей кабель з чотирьохпіновим роз'ємом. Ось наскрізь іде і заходить в цей чобіток, і це означає, що там ущільнювач такий в виді гармошки, щоб для герметичності, щоб сечовина не потрапляла в чобіток зверху, а знизу вона тільки по п'ятці потрапляє сюди і в верхню трубку, тобто ближню трубку. Наступна трубка, дальня, вона герметична, там тільки дріт іде і переходить в датчик. Так от, однозначно, що датчик знаходиться ось у цій нижній частині чобітка. От, щоб подивитися далі, довелося нагріти феном цей чобіток і просто вистукати, по методу стамески, так накласти скальпель і бити молотком
Легко, легенько. Не довелося застосовувати ось такого типу фрези, що я думав, що до них доведеться. Тому що там не клей тут і не герметик, а просто оця підошва біла запресована в тіло чобітка по периметру, ось чорна лінія, а зсередини під підошвою білою, той об'єм, де знаходиться датчик, залитий чорним компаундом. Ось видно, що він не такий твердий, як пластмаса, що він дряпається досить легко. Тобто це компаунд, який застосовується для герметизації, для заливання там, в тому числі електроніки. З одної сторони він герметизує, з іншої не дає ремонтувати, робить електронний пристрій одноразовим. Але все одно цей компаунд, якщо остаточно зняти підошву білу, і можна працювати з цим компаундом, потроху розчиняти його, знімати. Ну, там є технологія, вона незручна, трудоємка, але в разі необхідності можна, крайньої необхідності можна витравити звідти той компаунд, хоча він інертний, там епоксидна смола в основі, мабуть, і його не бере ні луг, ні кислота, то спеціальний розчинник треба приготувати. Поки що так. Висновок такий, що датчик ось на основі цього чобітка, і щоб його ремонтувати, треба розчиняти компаунд.